Щасливе дитинство, безтурботне літо. В українських дітей назавжди забрали окупанти. Захищати країну пішли і волиняни. Хтось і досі боронить країну, когось було поранено, взято в полон. Ну і найгірше, коли в родину принесли страшну звістку. Майже 1000 волинських дітей, батьки яких є учасниками бойових дій, мали можливість цього літа безкоштовно оздоровитися у Карпатах та на 2 тижні відволіктись в компанії нових друзів. Вперше в житті в Артек Буковель потрапила Карина з Луцька. Зараз її тато захищає країну. Зізнається, спочатку хвилювалась. Але почувши, що є змога поїхати саме до цього табору, неабияк зраділа. І реально було цікаво, бо дуже багато людей розповідало, що тут так класно. Але коли саме їхала в табір, були такі думки, чи зі всіма подружуся, які будуть вожаті, які будуть самі будиночки, яка тут буде атмосфера. Но атмосфера тут дуже класна. Тут реально, наскільки все душевно, наскільки тут дуже хороші люди, дуже комунікабельні. Всі такі просто няшечки, бусинки, всі реально дуже класно. Насичена програма, яку організували для дітей, була продумана до дрібниць. Болючі теми на військову тематику тут не піднімають. Аби діти хоч на цей період мали можливість відволіктись від переживань. Щодня нові враження від цікавих розваг з вожатими, похід на гору, екскурсії до етноленду – та ще безліч атракцій, щоб діти не сиділи у гаджетах. Це завжди сюрприз, це завжди інтрига. Спілкування вживу – це набагато крутіше, тому що є спогади, ти бачиш людину, ти бачиш її емоції. Ви просто кайфуєте один від одного. Як бачите, телефон в мене завжди з собою, при собі, але немає часу. Нас завжди десь чимось займають, ми завжди десь ходимо. Діти різного віку та з різних куточків Волині тут знайшли спільну мову. Старшокласники кажуть, що із задоволенням допомагають вожатим та слідкують за молодшими дітлахами. Ми спілкуємося загалом дуже цікаво. У нас загін повністю сформований з дітей з Волині, тому нам є про що поговорити. У нас багато спільного, з цікавого. Позаду нас видно за кожною дорослою дитиною закріплений маленький відпочиваючий пупсик, за яким ми відповідно маємо слідкувати, допомагати. Ми допомагаємо їм в їдальні, на підйомниках, ну і всім, чим можемо. Додому волинські діти поїхали не лише сповнені вражень від насиченої програми, а й з подарунками, які нагадуватимуть про час, проведений в Артек Буковель. Разом до перемоги! Загалом протягом літа було організовано 5 заїздів для дітей пільгових категорій, для дітей певних категорій військовослужбовців. Оздоровилося 800 діток з різних куточків Волинської області. Саме ця категорія дітей є дуже вразливою. Окрім внутрішньопереміщених осіб, які, звісно, дуже постраждали, ці діти також, як ніхто інший, повною мірою на собі відчувають цю війну, тому що їхні мами, тати сьогодні перебувають в зоні бойових дій. І, незважаючи на вік, діти це все дуже добре розуміють, переймаються і відчувають емоції рідних. Діти зізнаються, що хоч і скучили за рідними та домом, але прощатись з новими друзями все ж не хочеться. Чесно, ці, напевно, останні дні найважчі. Сумно, що ми маємо можливість на це. Цих 2 тижні наші там різні зустрічі, прогулянки. Хочеться сказати, що запам'ятається все. Абсолютно. Все. Запам'ятаються люди, запам'ятаються наші вожаті. Все, бо це було незабутнє. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук та Мирослав Хотимчук для новин на часі.